Кількість мільярдерів за останнє десятиліття зросла майже вдвічі. Нині їх у світі 2208. Такі дані наводить міжнародна благодійна організація Oxfam International. У звіті, виданому напередодні Всесвітнього економічного форуму у Давосі. За її даними, протягом останніх 2 років щодва дні у світі з'являвся новий мільярдер. А їхні статки щодня зростали на 2,5 мільярди доларів. Так, статки 26 найбагатших людей – дорівнюють фінансовому стану майже 4 мільярдів найбідніших. Найзаможнішим названо власника компанії Amazon Джефа Безоса. У нього 112 мільярдів доларів. 1% його статків дорівнює бюджету охорони здоров'я Ефіопії.